Світлана Орловська. В проєкті «Великий ефір» з Орловською. Прямо зараз. Я вітаю всіх на Незвані. Триває великий ефір. Нагадую, що основні його правила не змінюють. У нас, як завжди, два українських політики, два чинних народних депутати України. Дві головних теми для розмови. А так само ви можете телефонувати у прямий ефір 0800 20 50 20 і ставити свої запитання нашим гостям. Я їх представляю одразу. Це народні депутати України Юрій Дерев'янко, позафракційний, політична партія «Воля». Пане Юрію, доброго вечора. Доброго вечора. І Руслан Демчак, народний депутат України від фракції «Блоку Петра Порошенка». Пане Руслане, доброго вечора. Доброго вечора. Окрім того, ми запустимо голосування, так, щоб ви зрозуміли, до чого ми його прив'язуємо і від чого ми відштовхувалися, ставлячи подібне запитання. Давайте спочатку послухаємо заяву президента України Петра Порошенка. Зараз є відповідальність парламенту і парламентської коаліції для того, щоб зробити перезавантаження уряду. Звичайно, що кожен має свою роль. В першу чергу це є парламентська коаліція, яка має врешті-решт сформуватися і визначитися і щодо кандидатури членів Кабінету міністрів чи керівника уряду, і щодо програми і порядку реформ, які мають бути проведені. Єдине, що я можу наголосити, що ні в якому випадку я не можу допустити і не допущу дострокових парламентських виборів на цьому етапі. Бо при всім тому, що декларують окремі політичні лідери і діячі, що вони просто хочуть дійсно перезавантаження, насправді вони намагаються зловити в мутній воді рибу. Бо насправді вони працюють на дострокові вибори. І от цікаво, що на контрасті, напередодні, у своїй традиційній десятихвилинці, так прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у зверненні до народу сказав наступне. Звертаюсь до президента та всіх національних політичних сил. Або вийдіть до суспільства з альтернативною реалістичною програмою і дієвою командою, здатною її забезпечувати. Тільки програмою, а не передвиборчими гаслами. Або припиніть взаємне поборення, вгамуйте пристрасті, переступіть через особисті почуття і підтримайте план дій країни на цей рік. Ми не маємо права на зупинку реформ і боротьбу між своїми. Ми зобов'язані рухатись вперед. Зокрема, якщо говорити от дуже коротко, так, по суті, то президент сказав, вперше, що необхідно визначитися, зокрема, і з кандидатурою прем'єра, сформувати коаліцію, визначитися з черговістю реформ і категорично проти виступів дострокових парламентських виборів. Напередодні ж прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, знову ж таки, якщо коротко і по суті, сказав, що відповідальність за те, що відбувається, несе конкретно. Першим він назвав президента, потім його фракція, ну і далі вже по тексту. Такий собі відбувається нас політичний пінг-понг. Прем'єр-міністр, президент. От мені особисто це дещо нагадує, коли у нас були Віктор Ющенко, так, і Юлія Тимошенко. Але зараз це набагато серйозніше і все набагато більш жорстко. Опитування ми поставили наступним чином. Що потрібно Україні? Варіант перший – це перезавантаження уряду, на чому наголосив президент, зокрема, сьогодні. Якщо ви за цей варіант, то телефонуйте на номер 0800 20 50 21 або ж перезавантаження парламенту. Якщо ви за цей варіант, то 0800 20 50 22. А тепер переходимо безпосередньо до нашої дискусії, до нашої розмови. Пане Руслане, до вас передусім звернуся, оскільки ви представляєте фракцію блоку Петра Порошенка. Дивіться, президент звертається, зокрема, і каже про те, що необхідно у нас, щоб відбулося перезавантаження уряду, визначитися з черговістю реформ, там, сформувати коаліцію і так далі, і так далі. Це була відповідь Арсенію Петровичу на його вчорашню заяву з приводу того, що тепер м'яч на полі президента, усьому винен передусім президент. Я не хотів би, щоб ми так розглядали це, що якийсь пінг-понг. Це наше життя і все дуже серйозно, набагато серйозніше. Що стосовно зауважень там пана... Не домовилися, от розумієте, не домовилися. Пана керівника уряду, то я відчуваю якісь такі більш особистісні якісь такі, да, от такі заяви. Але ціль одна. Ціль – це діючий уряд, ефективний уряд,
можливо, технократичний уряд. І я згоден з президентом, що нам потрібно перезавантаження. Ну, почнемо з того, що багато міністрів перше написали заяву, потім вони їх відкликали. Це, знаєте, це вже схоже, ну, на те, що я не можу, але я буду до кінця. І навіть ті фракції, які були раніше в коаліції, зараз вийшли. Я за «Батьківщину», за «Самопоміч». Вони мають своїх, ну, «Батьківщина» мала, як кажуть, міністра екології, представника у уряді. Зараз навіть ці міністри і те, вони, ну, хочуть залишитися, так? Тобто називається будь-якою ціною утриматись. Я вважаю, що ми повинні сконцентруватися в першу чергу навколо державницьких цілей і сформувати той уряд, який зміг би працювати. І в парадигмі моїх цінностей я проти будь-якої дестабілізації. Тому... А є усвідомлення того, скільки часу залишається на те, щоб сформувати цей уряд? А дуже чітко у нас була черговість реформ, ну і, власне, вирішити питання з коаліцією. Зауважте, що перезавантаження парламенту, те, що зараз сьогодні голосують, це також перезавантаження уряду, аналогічно, тому що тільки це відстрочене у часі. І на цей весь період може бути дестабілізація в країні. Ми не повинні цього допускати. Тому давайте, це нормальний, є абсолютно підхід. Я знаю, що, наприклад, у Східній Європі під час входження країн у Євросоюз, там Польща, Чехія, уряди мінялися чуть, ну, майже кожен рік. Тому це нормальний є процес. І в якому вже складі, і як вирішить коаліція, це вже буде, ну, питання, ну, конструктиву у питанні формування нового уряду. А на даний момент я вважаю, що нам потрібно об'єднатися навколо того, щоб цей уряд був переформатований. А, пане Юрію, от для вас, зокрема, за цими заявами, так, ви не представляєте коаліцію, ви можете собі дозволити більш вільно висловлювати свою думку. Що для вас стоїть за цими заявами? Хто не може домовитися? Ви знаєте, я переконаний, що це є величезна криза, і ці заяви тільки свідчать про те, що поки що немає згоди між двома найбільшими фракціями. І я хочу сказати, що вчора ми обговорювали це питання з усіма нашими обраними людьми від політичної партії «Волі» на форумі. І вчора ми ухвалили резолюцію, у нас був форум «Людей волі», це мери, депутати всіх рівнів. І ми вчора ухвалили резолюцію, що уряд Яценюка треба відправити у відставку. Мало того, ми не просто її ухвалювали, знаєте, якось емоційно, а ми говорили про те, що є конкретні цифри, по яких ми можемо охарактеризувати результат діяльності цього уряду. Результат діяльності цього уряду і по боротьбі з корупцією, і по впровадженню реформ, і по цінах. Дивіться, електроенергія виросла в 3 рази. Вода виросла в 3 електроенергія, вибачаюсь, в 2 рази. Вода в 3 рази. Газ в 5 або в 10 разів. Середня зарплата на 15% максимум. І мінімальна зарплата в тому числі. Далі. Коли ми говоримо паливо, виросло в 2 рази. При тому, що нафта 2,5 рази упала вниз. Курс долара взагалі в 3 рази за час перебування Яценюка при владі. Виникає питання, скільки нам треба ще мордувати людей для того, щоб ми зрозуміли, що цей уряд є неефективний. І відповідальність за цей уряд внесе партія і президента, і прем'єра, і всіх, хто був в коаліції. І те, що ми не відправили її відставку, цей уряд, тільки говорить про те, що цей уряд зберегли ті, в чиїх інтересах це все зроблено. Це всі олігархи без виключення, всі олігархи. І ці якраз політичні сили і їх представники в парламенті, і депутати. Ви, до речі, так само не були чомусь при голосуванні. Я дивився спеціально результати голосування. Не голосували за відставку уряду. Спочатку проголосували, поставили оцінку 2 незадовільно, а потім не відправили уряд відставку. І коли ми сьогодні говоримо про те, що нам важливіше? Ну, безумовно, для України нам важлива стабільність. Для того, щоб була стабільність і ми рухались вперед шляхом реформ, шляхом захисту наших європейських цінностей, уряд не має просто обіцяти, говорити і нічого при цьому не робити або робити все навпаки. Це має бути таким чином зроблено, що ті люди, які сказали, вони мають це обов'язково зробити. Якщо цього не відбувається, треба негайно його перезавантажувати. Чому немає бажання його перезавантажити? Тому що Арсеній Петрович вчепився за це крісло і хоче залишатися прем'єр-міністром будь-якого іншого уряду, який тільки може бути створений додатковий. Це найбільша проблема, яку ми сьогодні маємо. Ми, як політична партія, виступаємо за те, щоб уряд був не квотний, щоб уряд був фаховий, щоб уряд був той, який буде відповідати інтересам не олігархів, які захищають сьогодні уряд Яценюка, а ті навіть програмі дій, яка в багатьох випадках є позитивною, яка була схвалена коаліційною угодою, а вона ж не виконується.
Ні боротьби з корупцією, ні реформ, ні реальних змін, тільки топцювання на місці. І оцей пінг-понг, ви говорите про пінг-понг. Ну, звичайно, це пінг-понг, тому що Арсеній Петрович перекидує м'яч на сторону президента, президент перекидує м'яч на сторону парламента. Чи є у вас кандидатура нового прем'єр-міністра? Знаєте, кандидатура нового прем'єр-міністра, ми повинні говорити не про прізвище, ми повинні говорити про цінності, які ця людина буде захищати, про принципи, які ця людина буде захищати. Я абсолютно згоден, але реалії сьогодні зовсім інші. Ви знаєте, я вважаю, що та людина, яка грає прізвище, роль, я вважаю, що ті люди, які навіть сьогодні десь є в уряді, та як ті люди, які рівно віддалені від політичних сил, зокрема, це може бути і діючий там міністр фінансів, можливо, ще хтось, це може бути та людина, яка могла би і мала би теоретично отримати підтримку, якщо буде консолідація навколо якоїсь особи. Але, знову ж таки, ми не говоримо зараз про особу. Ми хочемо сказати, що та особа, яка біля себе не має оточення, яке краде, яка не має Мартиненків, яка не має інших груп, які заставляють це робити, вона має шанс продемонструвати прогрес. Вона має така особа шанс продемонструвати реальні зміни. Якщо зараз ці розмови, знаєте, більше похоже на махновщину, що давайте все розвалимо на основання затім. Тому я вважаю, що це має бути правильний, плавний перехід від одного уряду до другого, до більш професійного. Я абсолютно з вами згоден, що це має бути уряд професійний, і він Давайте скажу одне. Плавного переходу вже відбутися не може однозначно з огляду на те, що ми бачимо, виник у нас політична криза. Так, про це говорить, зокрема, і ваша голова вашої фракції Блоку Петра Порошенка Юрій Луценко. Перше, він каже, що цей парламент, це те, що залишилося від коаліції, хоча він каже, що коаліції вже немає, по факту це необхідно визнати, він не зможе працювати з цим урядом, на чолі якого перебуває Арсеній Яценюк. Це голова фракції Блоку Петра Порошенка Юрій Луценко. Те, зараз якими заявами обмінюється, зокрема, в інформаційному просторі президент України і прем'єр-міністр України, знову ж таки свідчить про те, що політична криза і плавного переходу ми не бачимо. Ті висновки, які роблять експертних колах аналітики, а так йшлося про те, зокрема, припущення, так вони моделюють ситуацію, що насправді, можливо, Арсеній Петрович і подав би заяву про відставку, але там йшлося про те, що має піти у відставку разом з ним і Арсен Аваков. Арсеній Петрович на це не пішов, так? І мав зайти на свій за прем'єром Віталій Ковальчук. Про це дуже багато говорили. Цього теж не захотіли. Не можуть домовитися. І мова йде, зокрема, конкретно про прізвища. Так само йдеться про прізвища і на тому рівні, яка фракція, так буде все ж таки уже у коаліції. Якщо ми говоримо у новому форматі коаліції. Фракція «Батьківщина», фракція «Самопоміч» звідти вийшли. Ми знаємо, що зараз фактично золотою акцією володіє фракція Радикальної партії Олега Ляшка. І є так само прекрасне розуміння, що всьому є ціна. І от ми подивимося після того, як буде сформовано саме цю коаліцію у форматі трьох, яку ціну доведеться заплатити, зокрема, цій політичній силі. І знову ж таки, йдеться про прізвища, йдеться про посади. І плавного переходу тут бути не може. Якби він міг бути від одного уряду до другого, то ми б не спостерігали політичну кризу. А тепер слухаємо запитання глядачів. Нехай вони вам ставлять запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго. Скажіть, дорогенькі депутати, вас навіть не хочеться так назвати. За що ви так поступаєте з народом? Невже ви не бачите, що люди не хочуть цього уряду, не хочуть? Чому президент перед цим казав, як голосували за уряд, щоб ішов відставку? Він людей загнав, набрехав людям. Хіба так веде себе президент з народом? Люденьки, ви на крові Майдану прийшли до влади, і ви там чубитесь, не можете поділити свої статки. А хто за народ подумає? Люди не хочуть це бачити. Тільки перевибори. Тільки перевибори. Опозиційний блок не набере багато голосів. Тільки перевибори. Все. Більше чого. Я хочу сказати, що ми голосували за відставку, як політична партія «Воля», за відставку уряду, за незадовільну оцінку, і ми, я вважаю, виконували тут волю народу в першу чергу. Це перше. Друге. Ми вважаємо, що якщо цей парламент не зможе
переобрати цей уряд безболісно, то очевидно, що повинні бути перевибори. Очевидно, в парламент, але перевибори не на тій старій основі, яка була на цього разу, тому що ми нічого не змінимо. Шило буде на мило. Ми повинні зробити перевибори на новій основі законодавчій, з відкритими партійними списками, аналогічно, як на місцевих виборах, забрати взагалі прохідний бар'єр, щоб ніхто не залежав від олігархів, заборонити політичну і бордову рекламу під час виборів телевізійну і дати можливість в парламент зайти тим людям, які сьогодні є, які активні, які не хочуть ні під кого там лягати, ніякі... Тепер, пане Юрію, коли перевибори, тоді термін перевиборів? Питання перевиборів – це питання неспроможності парламенту перезавантажити уряд. Тому ми за те, щоб було стабільно, але ми розуміємо, цей що... Цей парламент, що... не може перезавантажити уряд. Чи здатен він буде прийняти, давайте говорити відверто, нове виборче законодавство, тільки... яке буде йому абсолютно невигідно. Тільки під тиском європейців, тільки під тиском міжнародної спільноти, тому що вони розуміють, що сьогодні ці є справи, які ми маємо, вони є олігархічні, вони корупційно політично мають корупцію, і ми нічого якісно не змінимо. Тому ми наполягаєте, будемо на тому, щоб нас вони підтримали. І я переконаний, що навіть ті представники Євросоюзу, фонд Аденаура, німці, які приїжджали, вони кажуть: друзі, ми взагалі в шоці від України. 80 мільйонів євро всі вибори коштують Бундестаг, а у ваш парламент вибори всіх політичних партій коштують більше півмільярда доларів. Вибачте, хто за це платив? Олігархи. І тому, коли люди дзвонять і питають, чому все помінялося, так вони їхні інтереси присутні, щоб зменшити абсолютно або відмінити прохідний бар'єр. Тут ви говорите про невеликі партії на кшталт вашої партії. Ні, я говорю про будь-які партії. Знову ж тут я згоден із президентом, знаєте, що кожен в цій ситуації хоче знайти для себе якусь вигоду. Давайте вже не будемо концентруватися на вигоді партійній, будемо концентруватися на вигоді для людей, для народу, для нашої спільної перемоги. Полягають в тому, що коли є хороша людина, активіст і так далі, але вона не має грошей, вона не може потрапити в парламент. Тому що ви поставили бар'єр прохідний високий, і за це треба платити величезні гроші. Коли ми говоримо про те, що можуть бути політичні сили демократичні, які ні під якими олігархами не ходять, які не ходять і не кланяються, і не стають на коліна, щоб вони їм дали гроші, і потім їм відпрацьовували ці гроші, то саме такі політичні сили мають шанс приходити. І саме такі люди активні, які мають підтримку громад, на мажоритарних Якщо у вас є такі активісти, які мають таку підтримку, я так розумію, що ви таким чином через мажоритарний округ пройшли, будь ласка, проводьте їх. Але це існуюча практика, світова, європейська практика. Та практика, яка в нас сьогодні існує, є такою практикою феодальною. Знаєте, коли мажоритарщики йдуть до парламенту, які висуваються як самовисуванці, вони потрапляють в парламент, не мають жодного права голосу. Або вони повинні піти у фракцію, тому що законодавство було так побудовано, щоб всіх самовисуванців, чи тих людей, які попадають в парламент як мажоритарники, заганяти, знову ж таки, у стадо, заганяти у фракції. В ті фракції, які вже заздалегідь були профінансовані олігархами. Тому я говорю про відкриті партійні списки, як було на місцевих виборах. Коли обирають людину достойну, за рейтингом, хто набирає більший результат, той потрапляє в парламент чи в іншу раду, як на місцевих виборах. Тому давайте змінювати ці правила. І я вважаю, що в цьому випадку нас європейці обов'язково підтримують. Мільярди доларів, які нам сьогодні дають, розкрадаються в тому числі в інтересах тих, хто сьогодні маніпулює і стоїть за нашими демократичними партіями через ту систему виборів. І це ключ. Це ключ до перезавантаження системи. Людей. Я хочу тільки сказати, що дуже важливим є закон про фінансування партій, так, щоб вони були незалежними. Державне фінансування. Що стосовно місцевих виборів, то тут з вами згоден, це дуже позитивна практика, позитивна. І ми бачимо, що якраз і навіть партії, які начебто набирали високі рейтинги, у них є саме велика зараз перевага у закону, що розпорошено по всій території України. Десь ті партії, які були лідери, вони трошки там менше взяли, де вони були з меншим рейтингом, вони трошки більше відсотки. В законі є сенс, який працює. І я сподіваюся, що все ж таки на базі цього закону про місцеві вибори ми зможемо переформатувати закон. Підтримайте державне фінансування політичних партій, це так само антикорупційна складова, яку ми ініціювали. Ні, то само собою. Я говорю про закон про вибори до нової Верховної Ради. Але давайте спробуємо переформатувати зараз парламент. Ми говоримо вже, як склавшися факт, те, що ми його не можемо переформатувати. Я сподіваюся, що все-таки ми зможемо зробити. Так? Коаліції і в результаті уряду.
Все стане зрозумілим, все ж таки більш-менш 15 березня, так, коли зайдуть до сесійної зали і буде зрозуміло, що у нас там за коаліція, які будуть зроблені заяви і так далі. І ще час подомовлятися. Фактично у нас ще залишається 2 тижні. Давайте поговоримо про ті заяви, які були зроблені сьогодні. По-перше, сьогодні на позачерговому засіданні, екстреному засіданні уряду, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, так, він залишається, якраз заявив про те, що Кабмін ухвалив постанову про створення ДБР, Державного бюро розслідувань. І, зокрема, від Верховної Ради чекають 3 кандидатури до конкурсної комісії, тому що Кабмін уже 6 своїх направив. Давайте слухаємо Арсенія Петровича і трошки поговоримо про це. Працює ж людина? Верховна Рада України так і не надіслала своїх кандидатів. Хотів би також нагадати, що в порядку денному засідання Верховної Ради України на минулому пленарному тижні був проєкт закону України про внесення змін до закону України про Державне бюро розслідувань, яке відтерміновувало набуття чинності закону України про Державне бюро розслідувань у зв'язку з тим, що був затягнутий процес з боку політичних сил щодо подання кандидатів до конкурсної комісії на призначення директора Державного бюро розслідувань. Мета була, щоб до моменту призначення керівника Державного бюро розслідувань і повноцінного функціонування ДБР функції слідства залишалися в органах прокуратури. Парламент так і не проголосував за відповідний закон, але уряд робить свою роботу. Ми призначаємо конкурсну комісію 6 з 9. Ми очікуємо від Верховної Ради України 3 кандидатів до конкурсної комісії. І постановою Кабінету міністрів України ми створюємо Державне бюро розслідувань як центральний орган виконавчої влади. Вже фактично свою постанову, знову ж таки, конкурсна комісія вже завтра, 1 березня, у перший день весни розпочне обирати директора Держбюро. А от від Верховної Ради 3 кандидатури немає. Є 3 кандидати від президента, в тому числі. Це, знаю, 2 викладачі університету Тараса Шевченка з юридичного факультету і один, по-моєму, із Саєнко-Хаєнко. Від Верховної Ради немає. Комісія легітимна на даний момент. Це погано. Я згоден, що це погано. Але як представник політичної партії президента, хочу сказати, що президент виконав. Стосовно 3 кандидатів від Верховної Ради, це політичний компроміс. Ви бачите, що цей політичний компроміс не тільки в цих 3 кандидатурах, а й в багатьох інших питаннях він не складається. Тому сподіваємося, що 15 числа це питання. Знаєте, не дивно чути про політичний компроміс, тому що мова йде про більшість, яка має взяти на себе відповідальність. Це частина вашої угоди коаліційної. Але я хочу сказати, як член комітету запобігання протидії корупції. Ми на своєму комітеті затвердили і рекомендували Верховній Раді 3 хороших громадських активістів, 3, які мають і досвід, і які дійсно можуть бути неупереджені по відношенню до підбору кадрів і до вибору керівника ДБР. Але Верховна Рада, в тому числі і спікер, який є від вашої політичної сили, чомусь до цього часу не захотів це поставити на голосування і проголосувати. І ви зараз маєте такий самий черговий пінг-понг, коли прем'єр піариться на тому, що вони прийняли постановою уряду рішення про створення ДБР, так вони зобов'язані це робити, це закон передбачає. Вони просто це зобов'язані були зробити в будь-якому випадку, а тих людей, яких ми запропонували від нашого комітету затвердити, Верховна Рада якнайшвидше мала би затвердити для того, щоб не гальмувати процес реформи слідчих підрозділів Генеральної прокуратури. Я згоден, що прем'єр піариться, це погано, що, знаєте, от шукаємо поганих. Ми не шукаємо поганих, ми констатуємо факт. Прем'єр конкретно розуміє, чому причина, да, що звіт уряду і політичні... Але, знаєте, він звітує про роботу уряду, яку він просто має робити. Це обов'язок. Це його обов'язок. При цьому парламент, зокрема, більше дає йому підстави апелювати до того, що він не виконує свою роботу. І тут вже треба не підводити. Але, зверніть увагу, його фракція не ставить це питання як пріоритетне на Погоджувальній Раді. Я там був, я цього не чув. Вона ж не ставить його фракція питання, яка має 83 депутати, що це пріоритет, давайте у порядок денний включимо. Ось чому проблема. І він сьогодні говорить про те, що Верховна Рада цього не робить, а його фракція навіть не робить зусиль, щоб це зробити. Я сподіваюся, що ці люди будуть внесені, але вже комісія може працювати. Це головне. Комісія може працювати, але без присутності в комісії незалежних, неупереджених людей це дуже зле. Тому що там є люди, які обрані президентом, які є частиною коаліції, є люди, які обрані прем'єром, яка є частиною коаліції, і нема тих людей, які обрані громадськістю. Тому це дуже важливо, щоб ті люди були обрані якнайшвидше, і комісія почала працювати повноцінно.
Ми зараз послухаємо запитання від глядачів, але хочу анонсувати ще все ж таки, що ми обговорили два моменти важливих. А сьогодні насправді суд вирішив відпустити Віктора Лозинського, і зокрема йому це вдалося зробити, його принаймні адвокатом, за рахунок закону Савченко. Так, ми знаємо. А тобто ми хочемо говорити, як уникнути все ж таки ризиків, можливо, буде якось внесено зміни до цього закону, тому що тепер Віктор Лозінський, мисливець, вбивця, як його називають, тепер він на свободі. І саме по закону йому вдалося вийти на свободу. Це перше. І все ж таки наступного пленарного тижня, який має відбутися, розпочатися 15 березня, народні обранці мають проголосувати за відставку генпрокурора Віктора Шокіна. Запитання перше, чи не збираються голоси? Ну і зокрема поговоримо про ймовірні кандидатури. Їх у ЗМІ називають, що є таких у нас 6 потенційних. Ну, це вже цікаво. А зараз ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Оля Володимирівна, Кривий Ріг. Дуже приємно. Добре. Кажіть, пані Оля. До обох депутатів. Таке моє... Не перебивайте мене. Як вважаєте, кого з нардепів Порошенко президент має на увазі, що вони рибаки і яку рибу вони виловлюють у воді, яку президент вважає мутною. Потім, всі нардепи – вантажники. Глядіть, не перетрудіться, бо не дірвете печінку або грижу заробите на чолах в районі Висків. Я прожила 62 роки і ні разу не тримала ні долара, ні цента в руках і не вважала себе бідною. Навіть вважала себе багатою і мала особисту гідність. Ну, що тут незрозуміло? Що Юлія Тимошенко рветься до влади. Моя родина пережила голодовку 33-х років, 48-х, 48-х років. Тетя моя, мамина рідна сестра, була неграмотною. Мама вивчилась, працювала. Ну, це запитання і до вас, ну, коментарі задати. Тепер прочитаю вірш. Ось я вже не раз додзвонилась на News One. А що за вірш? Просто інші люди так само хочуть поставити запитання в ефір, а часу мало. От послухайте мене, ведуча. Мене прошу звати Світлана, я дякую. У нас справді дуже багато людей, які хочуть поставити свої запитання, а ви, зокрема, напевно, що хочете почути відповідь на свої запитання, які поставили народним депутатам. Дякую вам, Ольга. Ольга Володимирівна, за дзвінок, дякую. Очевидно, що рибу, яку хочуть піймати, це ту вигоду від переформатування парламенту і ті, кому вигідно. А мутна вода, президент в такій алегорії, він говорить про те, ту політичну ситуацію, кризу, яку зараз втягує Україна, саме ті політичні сили, яким це вигідно? Я думаю, що мутна вода, безумовно, вже створилася. І, власне, створилася в тому числі, в першу чергу, фракціями коаліції, які розвалили коаліцію і довели ситуацію до кризи глибокої і урядової кризи. Але в цій мутній воді, я впевнений, що будуть ловити рибу ті, хто зараз хочуть за безцінь приватизувати всі активи. І навіть прем'єр-міністр вчора сказав про те, що треба 1 мільйон землі української так само швидко продати, щоб в цій мутній воді щось наловити. І я думаю, що це якраз та мутна вода, яка таким спритникам зараз буде дуже сильно на руку. І продаж Обленерго, який зараз фонд держмайна 4 Обленерго готує до приватизації, і інших наших таких стратегічних об'єктів, і в тому числі 1 мільйон гектарів землі української, яка взагалі, ми категорично проти, щоб ці всі речі відбувалися. Як політична партія Воля, як народні депутати, як люди, які були обрані і у Верховну Раду по мажоритарному окрузі, ми категорично проти, щоб в цій мутній воді ловилися отакі риби і за безцінь, фактично здійснюючи державну зраду, продавалися наші стратегічні підприємства. Ну, насправді, що мав на увазі президент, треба безпосередньо ставити йому конкретно це запитання, так, щоб він дав відповідь, що він мав на увазі. Йдемо далі, слухаємо запитання. Доброго вечора. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Так. Добрий. Знаєте, дивлячись просто-напросто ці передачі, і не можуть йти, що ви ділите? Ви народ поставили не тільки на коліна, народ обніщав, а ви дерибаните далі цю державу. Які ви народні депутати, які ви її народні обранці? Що ви зараз робите з тою Україною? Ніякої коаліції,
Одні шарпають в одну сторону, другі шарпають в другу сторону. Люди з тої пенсії, мізерної пенсії, ділять ці копійки воякам для того, щоб відборонити ту Україну. А ви зараз не можете сконсолідуватися для того, аби народ в дійсності відчув, що він живе в цій державі, яка називається Україна. Вам не стидно? Мені дуже прикро. Ви не можете називатися народними обранцями, тому що ви ніхто, ні один не відстоюєте цих прав цього народу. Ви совісті не маєте просто називатися навіть тими обранцями. Що ви зробили? Ви відмовилися від депутатської недоторканності. Ні один навіть про це і не думає. Не стидно вам? Я можу відповісти. Я хочу сказати, що за кожне своє голосування, за кожну мою дію мені абсолютно не стидно, тому що я двічі голосував за скасування депутатської недоторканності і вважаю, що це треба зробити. Це перше. Друге, я проти голосував цього ганебного бюджету. Третє, ми ініціювали і голосували за те, щоб пільги так званим олігархам по транспортному ціноутворенні були відмінені. Четверте, Укрнафту, ту, яку начебто уряд говорить, що вони зробили, щоб вони зменшили кворум. Це була наша ініціатива депутатів партії. Ми це зробили. Мало того, ми заблокували можливість розкрадати і в минулому році, і в цьому році мільярди, підкреслюю, мільярди гривень цим урядом. Тому ми за те, щоб наші копійки, наші ці гроші, які ми маємо в Україні, йшли на благо людей. І нас, незважаючи на те, що і просили не голосувати за відставку уряду, і умоляли, і пропонували на округи гроші, ми розуміємо, що ми відстоюємо сьогодні інтереси українців. Тому за кожне моє голосування, за кожну ту роботу, яку я роблю, мені не соромно. Але мені в цілому дуже соромно за те, що ми як парламент, що ми як ті депутати народні, які мали величезну довіру ще рік назад, розчарували 80% українців. Мені це дуже прикро і дуже соромно, що люди по праву мають право таке говорити в обличчя, не розбираючись, хто є хто, тому що в цілому це величезне розчарування. Тому що той уряд, який прийшов після Революції Гідності, мав показати динаміку змін і реальної роботи, а не корупцію, не той безлад, який є, і ту кризу, до якої ми докотилися. Тому в цій частині, звичайно, так. І треба нам робити щось. Але це не означає, що ми повинні сьогодні попадати під цю масову істерію, яку сьогодні намагається уряд сформувати, про те, що будь-які зміни це буде ще гірше, це ще буде гірше. Друзі, давайте розуміти таке, що ми пішли на Революцію Гідності систему змінити. Ми до цього часу її не змінили. І для того, щоб ми її реально змінили, нам треба руки не опускати, а чітко біле називати білим, чорне називати чорним і кожному на своєму місці боротися. Звичайно, вже треба, як перейти. Я згоден із тим, що дійсно є розчарування у людей, і мені прикро. Звичайно, хотілося, щоб дзвінки поступали зовсім іншого характеру. І, знаєте, можна людей попросити, щоб вони почекали там півроку, можна рік. Але ці дзвінки, вони говорять про те, що терпець у людей вривається. І мені особисто, мені не соромно за ті рішення, за які я голосував. Я їх приймав відповідально. І сьогодні якраз останній дозвонюючий, він говорив про те, що знайдіться без сили консолідуватися. Я за консолідацію. Я за те, щоб була стабільність. Я за те, щоб був розвиток. І коли ми бачимо, що іде розшатування, це прирівнюється також до негативних рішень, які можуть приймати і урядом, і до корупції, тому що не можна. Ви тримаєте стабільність, тому маємо такий результат. Друзі, ви оцінюєте на два роботи і кажете про розшатування. Та поміняйте тих чиновників корупціонерів і не розшатуйте нічого. Навіщо люди сьогодні не мають можливості вижити? І ефективно далі працювати. Чекайте, про яке ви розшатування говорите? Люди не можуть вижити елементарно. За 1200 гривень вижити неможливо. Купити ліки, купити хліб, молоко неможливо. Я так нагадаю, давайте щось робити і зміни. Так ви ж голосували і за бюджет, і за уряд, за цих міністрів. Енергія здорожчає на 25%. Це так до всього іншого. Так давайте щось робити, а не казати, що розшатування – це погано. Добре, я задам от просте таке питання на рівні, так би мовити, навіть не журналіста. А що ж тоді заважає консолідуватися? Хто конкретно? З Банкової заважають консолідуватися, так? Арсеній Петрович заважає консолідуватися. Хто? Наша фракція послідовна в своїх рішеннях, і ми бачимо, хто виходить із коаліції.
виходить, потім щось хоче зайти. Знаєте, це... Пане Руслане, саме тих голосів, які не додала фракція Блоку Петра Порошенко, голосуючи за, не голосуючи за відставку уряду, так і не вистачило для відставки цього уряду. Саме тих голосів. А тому що буквально за 13 хвилин зникли ті голоси, які вони віддавали за незадовільну, вірніше, визнаючи незадовільну роботу уряду, яка не несе за собою юридичних наслідків, так? А за відставку потім ці голоси зникли. Ну, я хочу додати коротко, нас, що кожен депутат має право приймати рішення, як він вважає за потрібне. І, наприклад, для мене особисто потрібно було дати відповідь на питання, а хто інший? От поки цього відповіді на це питання немає, оце і є розшатування ситуації. Давайте розвалимо, а не будемо знати, куди ми йдемо. Ну, я не можу не відреагувати. Дивіться, якщо ви обрали людей, які обіцяли працювати чесно, добросовісно і на державу, і на людей, і вони цього не роблять, І ваші депутати голосують спочатку за те, щоб поставити їм оцінку 2, незадовільно. І послідовно президент каже, я вважаю, що треба Яценюку піти в відставку. Президент, лідер вашої фракції каже про це. І ваші депутати зникають з залу засідань, тоді, коли треба поставити не тільки двійку формально, а реально відправити. І ви в тому числі не голосуєте. Це означає, що ви згідні з цим. Це означає, що ті люди, які дзвонять і сьогодні питаються про те, про той стан справ, ви їх підтримуєте цей стан справ, тому що ви не хочете нічого змінювати. І не тільки ви, до речі, а згідні з цим виходить і інші, ті, які під контролем у Ахметова, у Коломойського, у Пінчука, у Фірташа, Льовочкіна, всі вони згідні. Так ви виходить за одне з них. Ніхто гроші не пропонував, ми ж говоримо про послідовність. На округи. Ви говорили, що вам хтось пропонував гроші. Так, я це абсолютно офіційно цих людей. Офіційно це представники від Народного фронту, які приходили і казали: давайте скажіть, що вам потрібно. Ми сказали, друзі, нам нічого не потрібно, нам потрібно зміни. Будь ласка, їх робіть. Нас не треба купувати при таких важливих голосуваннях. Ми будемо голосувати за відставку. Ми так і голосували. От про що я говорю. Тому, коли вас влаштовує такий стан справ, і ви кажете, давайте нічого не змінювати, друзі, давайте навпаки зробимо те, щоб ми мали реально хороших людей в уряді, хай працюють. Ми голосували як позафракційні за величезну кількість законів для України, де ви не могли зібрати 226 голосів. Ви це уявляєте? І ви говорите про консолідацію. Давайте ми розділимо просто це одну фразу, будь ласка. Знаєте, є політичні сили, які хочуть на цьому отримати дивіденди. Які дивіденди? Давайте працювати, щоб був результат. Послідовно, і ми, конкретно. І ми голосуючи за оцінку уряду, ми висловили свою позицію. Двійку поставили. І хай працює далі. Не потрібно плутати тих депутатів, які не голосували за відставку уряду. В них є позиція про те, що ми хочемо зрозуміти, хто буде наступний прем'єр. Жодної кандидатури не було внесено. Запропонуйте наступного прем'єра. Якщо ви ставите двійку цьому уряду і маєте найбільшу фракцію, запропонуйте, скажіть, оцей буде наш наступний прем'єр. Давайте не около нього консолідуємося. Це ж не робиться через 15 хвилин. Ні, це робиться, коли ми бачимо, що ми в страшній кризі. Якщо ми хочемо діяти, треба діяти. Такі кандидатури будуть напрацьовані, в тому числі нашої фракції запропоновані, важливо. Так, будь ласка. Добре, дивіться, залишається півтори хвилини. Давайте спробуємо змоделювати ситуацію. Так, залишається прем'єром Арсеній Яценюк. Відповідно, певним чином переформатовується Кабінет міністрів, тим більше, що ті, хто залишається, вже вони були названі технократи, які залишаться в уряді, інших там зайдуть. Буде у нас коаліція працювати в форматі трьох: БПП, Народний фронт і фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Буде визначена почерговість реформ, графік їхнього виконання. Але дайте мені відповідь на одне просте запитання. Чим Яценюк вчорашній буде відрізнятися від Яценюка сьогоднішнього? Ну, який залишиться на посаді? І чи зможе це консолідувати, зокрема, парламент і ті політичні сили? Тому що ми розуміємо, що у них є своя політична позиція. І ще раз, якщо залишається факт, Яценюк, що і все. Парламент не відправив діючого прем'єр-міністра у відставку. Тому залишається тільки варіант, якщо ми говоримо про відставку в цілому уряду, це коли Арсеній Вітрович особисто подасть таку заяву. Що стосовно інших варіантів, то це переформатування членів уряду. Те, що я сказав, скажіть, будь ласка, можливим. Оця от за такої комбінації стосовно, зможе консолідуватися парламент? Стосовно стосовно самої коаліції, ну це в даному випадку для багатьох ще є питання, фракція буде сюди фракція Олега Ляшка входити чи не буде входити. Поки що, ви знаєте, такої відповіді немає. Ви знаєте, Світлана, на мій погляд, ні. Відповідь ні. Якщо прем'єром залишається Яценюк, це не буде на превеликий
превеликий жаль, не буде на превеликий жаль консолідації. Будуть відстоювати, зокрема, тому що, ті політичні сили і фракції. Елементарно, може б дуже довго висолити цю тему, але... Я вас прошу, давайте елементарні речі. Якщо 300 голосів було на його підтримки спочатку, зараз навіть немає 226 для того, щоб його залишити на посаді. Тому яка, про яку ви консолідацію говорите і про яку дієвість уряду з більшістю новоствореної парламенті можемо говорити? Практично цього не буде. Будемо завершувати нашу розмову, принаймні у сьогоднішньому великому ефірі, тому що саме час «Ехо України» і Матвія Ганапольського. Я єдине, що оголошую одразу результати нашого опитування. Україні потрібне перезавантаження уряду 35%, перезавантаження парламенту 60% нашої аудиторії, яка дотелефонувалася. Я дякую народним депутатам України від фракції «Блоку Петра Порошенка» Руслан Демчак. Пане Руслане, дякую вам. І позафракційний політична партія «Воля» Юрій Дерев'янко. Пане Юрій, дякую вам.